Ще однією престижною нагородою поповнилася колекція зразкової циркової студії «Жанр». До дипломів переможців обласних, всеукраїнських та міжнародних фестивалів і конкурсів додалося звання володаря гран-прі 7-го всеукраїнського міжнаціонального фестивалю мистецтв «Українська родина-2008». У ньому вихованці Петра та Ірини Герасименків взяли участь вперше і полонили своїм виступом членів журі. Дітки виступили великолепно, достойно. Ну, як говориться, вже опыт приходит со временем, и этот опыт, который уже приобрели наши дети, принимая участие во многих фестивалях разнообразного ранга, им уже намного легче, проще держаться на сцене, и появилось и мастерство актера, и исполнительское мастерство, высокий профессиональный уровень в исполнении трюковой части. Это было отмечено членами жюри, и, как я уже говорил, что результат говорит сам для себя. До 25-хвилинної програми, яку представили студійці, увійшло 6 номерів. Із двома з них – повітряним адажіо та нескінченністю – жанрівці виступали вперше. Зі слів юних артистів, велике коло їхніх друзів стало ще більшим. На фестивалі вони познайомилися із мистецькими традиціями своїх колег по сцені. Вони виконували танці своїх народів, наприклад, циганські, єврейські, болгарські, українські, арабські. Найбільше мені сподобався арабський танок, тому що він був дуже гарним. У своїй перемозі студійці у значній мірі завдячують міському голові Василю Мазуру та керівнику підприємства «Міст» Олександру Товстусі, які не один рік фінансово підтримують жанр. Навчатися цирковому мистецтву до Петра та Ірини Герасименків приходять все нові й нові учні. Починаючи з лютого, студія поповнилась 12 хлопчиками та дівчатками. Сьогодні вони роблять перші кроки до дебюту на великій сцені.